Радий бачити. Зараз ми знаходимося в лабораторії аналітичної оптохіматроніки імені професора Ражицького. В ній ми займаємося розробкою новітніх аналітичних технологій, що використовує нанотехнології, біофотонні технології. Зараз мої дослідження пов'язані з використанням атомно-силової мікроскопії для визначення взаємозв'язку між наноструктурними особливостями поверхні електродів з їх аналітичними властивостями. За мною знаходиться атомно-силовий мікроскоп. Цей прилад є унікальною для Харкова установкою, що дозволяє досліджувати наноструктури на поверхні електродів з роздільною здатністю до одиниць нанометрів. Це особливо важливо, коли ми розробляємо принципово нові методи та підходи в сенсориці. Ці роботи зараз фінансуються Національним фондом фундаментальних досліджень України. До них ми залучаємо як молодих студентів, так і науковців, що мали досвід проведення багатьох досліджень за міжнародними проєктами. Мої колеги керують роботами професор музика Катерина Миколаївна. В цих дослідженнях привертаю увагу структури, що формуються за допомогою лазерного фемтосекундного випромінювання. Їх особливості формування та аналітичні властивості є предмет досліджень цього проєкту. Запрошуємо до співпраці організації, що потребують подібні дослідження.